Ви дивитесь четвертий епізод відеоподкасту «А що про Крим. Зробіть собі гарячого чаю, приготуйте смачний бутерброд, зручніше влаштовуйтесь і приготуйтесь. Ми починаємо! Сьогодні мій співрозмовник заслужений журналіст України, доктор історичних наук Данило Борисович Яневський. Селям алейкум, добрий день. Алейкум Дякую, що знайшли час і завітали до нас. Це, це моя честь. Для нас також і особисто для мене. І одразу хочу перейти до першого питання. Всі ми зараз вже майже рік живемо в фазі повномасштабної російсько-української війни. Хочу спитати, як почалось 24 лютого, саме для Данила Яневського. Я хотів би почати з іншого, якщо можна. Я би хотів сьогодні висловити глибоке співчуття. По-перше, жертвам батькам дітей, які стали жертвою, жертвами цієї жахливої катастрофи гелікоптера в Броварах, мешканцям відомого нам, всім вже всьому світу, будинку в Дніпропетровську, та всім людям, які зазнали страшних втрат під час цієї абсолютно ганебної війни, і сказати, що якщо ми не говоримо це кожного дня, не висловлюємо наше співчуття. То це не значить, що ми їх не проживаємо як свою власну трагедію. І для мене це така сама власна трагедія, як трагедія родини Наримана Джаляла і всіх ваших соплемінників, хороших співгромадян України наших, які сьогодні мучають, мучаються, яких тортурують в російських концтаборах. І вони є сакральною жертвою для нас. Вони... Страждають за народ і за вищі ідеали, які незрозумілі і неосяжні тим, кого ми нещодавно вважали людьми, але які не є людьми. І вони навіть не є тваринами, тому що тварини не ґвалтують власних дітей. Отже, тепер можемо про запитання. Воно почалося вранці 24 лютого. З Дзвінка мого колеги доброго приятеля, товариша Марка Солоніна, знаменитого історика Другої світової війни, який сказав мені, почалося. Ми зібралися всі в нашому офісі в центрі Києва, ухвалили рішення, що ми будемо робити. Переїхали до моєї до будинку в це приміський будинок біля Києва. Ну фактично в Києві. Деякий час працювали разом, потім роз'їхався. Частина виїхала в різні міста України. Я залишився і залишаюсь в Києві всі ці місяці, тижні і дні. Пане Данило. А... Хотів би продовжити ту вашу думку, яку ви сказали на початку про сакральні жертви, зокрема Неріманеджеля і всіх інших кримських політв'язнів, які зараз Абсолютно. утримуються в російських тюрмах, вони не утримуються, їх мордують там. Да? Треба розуміти це. Вони жертви беззаконня, вони жертви нелюдського ставлення, вони жертви нехтуваного права і закону. От що найстрашніше в цьому. Якби, вибачте, кримський татарин або українець, або будь-який український громадянин вчинив би кримінальне, е, кримінальне правопорушення, його б засудили в, в законному порядку. Я б сказав, ну, вел, well, так буває. Тут це неприйнятно взагалі. Я складаю мою солідарність всім родинам цих жертв. Вони для мене є жертви. Перспективи оцих всіх злочинців, чи зможемо ми, як держава, як суспільство, притягнути до відповідальності на вашу думку? Відповідь ні. Скоріше за все, ні. Ми повинні думати в позитивному ключі. Ми повинні думати не про ревенш, тобто про помсту. Ми повинні думати про те, яку державу ми маємо побудувати. Тому що ми. По-перше, живемо всередині історії. Тепер і вона почалась 24-го. По-друге, значна частина нашого народу набула суб'єктності. Вона прийняла на себе відповідальність за долю держави. От на чим ми маємо застановлятися. Справедливості не існує, існує закон. Чи будуть ці люди притягнуті до відповідальності по закону, я маю великі сумніви і прикладів греблю Гати. Приклади Ізраїлю щодо МОСАДу не спрацюють, на вашу думку. Їх забагато, цих людей забагато. Масад же полював за Ким. Ну, загальновідомий Ейхман. Ну, ще вони 10 людей переловили, ну, 20. Ми не зможемо притягнути до відповідальності весь народ, який весь народ є злочинці. Вони всі мають відповідати за те, що вони накоїли. І ще накоять. Так що думати ще один раз треба нам про те, як інсталювати нову політичну систему в Україні, засновану на праві і на закон. На законі. Говорячи про те, яку державу ми маємо побудувати, про те, як закінчиться ця війна. Колись, коли я навчався на історичному факультеті, я запам'ятав посеред іншого штуку таку, що історія це така. Циклічна штука досить. І це вже не перша російсько-українська війна. Оця війна, як вона закінчиться. Яким буде її результат? Для мене вона закінчиться тоді, коли ми отримуємо кращу умови, ніж у нас були на початку. Це значить, що ми отримуємо нарешті правову державу, яка постане на руїнах тієї держави, яка впродовж. 30 років від моменту проголошення незалежності, це сталося на моїх очах, стало ганьбою для всього світу. І ви пригадуєте інтерв'ю Бориса Джонсона, в якому він розказав, як ставилися керівники Німеччини, Італії інших європейських країн до України абсолютно корумпованої держави, в якій не існує закон, і так далі, і так далі, за списком. Ось що для мене буде поверненням. Перемогою перепрошую у цій війні. Не повернення Криму, не повернення окупованих територій, в яких не буде умов для біологічного існування людини, а отримання кращої держави. Перше, друге, треба розуміти ясно. Ця війна не закінчиться, їй тисяча років. Війна між цивілізацією степу і цивілізацією лісу, кордон, між якими проходить по річці Дніпро. Триває тисячу років. І відсилаю ваших слухачів до творів Сергія Плахія та інших прекрасних науковців, які це все довели не тільки українських, але й європейських, і американських. Тімоті Снайдер, наприклад. От в цій війні, в цьому протистоянні цивілізації степу, як ви сказали, цивілізацію цивілізацією лісу місце кримських татар, яке воно? Я не є людиною, яка може оцінювати по-перше, або давати якісь рекомендації такому великому маленькому народу. Я не є тою людиною. Я можу поділитися з вами тільки особистим досвідом, досвідом моєї родини, яку в 2018 році викинули за межі рідного міста Києва. І три, раз, два, три, три покоління якої були змушені жити в еміграції. Не маючи надії від слова зовсім повернення до рідного міста, моя бабуся виїхала з Києва в 2018 році, а побачила мене в 61. му Це майже 50 років. Рецепти моєї родини були простими. Ми будемо жити, жити ключове слово в тих умовах, в яких ми опинилися, в цьому безсовісному тоталітарному режимі. Ми будемо зберігати нашу... Етнічну приналежність, нашу культуру. І ми не будемо чекати завтрашнього дня, коли хтось прийде, Месая, Аллах, Ісус Христос, прийде нас звільнити. Ні, ми будемо творити нові форми життя. Якби я був кримським татарином, мав би таку честь і привілей бути кримським татарином, я забув би про Крим. Я забув би про Крим, і я творив би тут на на території матерікової України структури, які живили би, підтримували би, розвивали би мій народ так само. Як українські емігранти, які після другої світової війни опинилися в Канаді, в Сполучених Штатах, ну не тільки після, але після Другої світової, але і раніше, але найбільшого розмаху це не було після другої світової війни. Вони не мріяли повернутися. Вони тримали воліски під диванами. В яких складені були речі, тривожні валізки, щоб можна було повернутися до різних. Ні. Вони знали, що цього не буде. Валізки вони тривали, тримали, але вони розвивали українські інституції: релігійні, культурні, політичні, громадські, школи українознавства, дитячі і так далі. І Господь їх повернув сюди, багатьох з них. Вони повернулись після 91-го року, але залишилися там. Так само і тут. Ну От я зараз думаю про те. Як важко кримські тари поверталися з місць вигнання до Криму, до Батьківщини. І зараз, напевно, кожен кримський тар, який опинився на території метрокової частини України після 2014 року або на території третіх країн, мріють насправді про звільнення Криму і повернення додому. І навіть я не уявляю собі іншого насправді розвитку, ніж повернення туди, а не просто. Скажімо так, стали розвиток десь там, де ти є. Цей день прийде, але повернутися туди потрібно живими, здоровими і з повним усвідомленням своєї національної місії культурної. До того часу цю місію треба формувати, її треба розвивати, розвивати школи, розвивати мову, розвивати культуру, прикладні мистецтва і нарешті зрозуміти, що кримські татари це не люди, які тільки роблять чебуреки. Це великий народ з великою культурною спадщиною, і цю культурну спадщину треба розвивати і вивчати. А оскільки більшість з них, ну принаймні статистична значуща кількість, перебуває на території материкової України, треба вивчати українську мову, інфільтруватися в політичні структури, в волонтерський рух, в збройні сили і так далі, і так далі, і так далі, і бути свідомою частиною українського громадянства. Поза яким повернення Криму неможливо, самі кримські татари при всій моїй повазі цього не зроблять. Ми зробимо це разом. Тому це так, тому що це є історична правда і це справедливість. Люди мають право жити по факту народження на своїй землі. Крапка. Щодо Самовизначення кримськотарської нації щодо утворення кримськотарської територіальної автономії, наприклад, що ви думаєте? Чи мають кримські тари на це право, і чи має українська держава це зробити? Як громадянин України, я роками звертаюсь в порожнечу до української влади і до п'ятого президента, і до шостого президента. Любі друзі, немає іншого виходу, як створити на території сучасної материкової України. Кримсько-татарський автономний район аж до повернення Автономної Республіки Крим до складу України. Немає іншого виходу. З самоврядуванням і за всім, що належить народу. А ті стереотипні побоювання, що це викличе, можливо, як то кажуть, або пишуть сепаратистські настрої серед кримських татар на бік Туреччини. Я, як кримський тарин, усвідомлюю, що це дуже-дуже дурно звучить. Але, тим не менш, хотів би спитати у вас, чому виникають такі побоювання? і Як з цим можна поборотися? Зігн Фройд, Фройд, здається. Зігн Фройд називав це нарцисизмом малої форми. Люди такі, які вони є. І з цим ви нічого не зможете зробити. Вони завжди будуть шукати якихось бабаїв під е, плінтусом своїм. Ну, така є природа е, людини. Е, навіщо я ставлю питання вам? Навіщо кримським татарам е, з'єднуватися з Туреччиною, якщо тут вони будуть мати всі 100% плюс можливості для розвитку соціального, культурного, етнічного, релігійного і так далі? Якщо їхні права будуть поважатися так, як це було? Впродовж 400 років у Великому князівстві Литовському, де кримські татари були частиною політичної еліти, їхні релігійні права, аж від слова зовсім ніяк не репресувалися. Кому це заважає? Нікому. Не особисто точно ні, бо моя особиста думка ще така, що кримські татари, як і українці, власне, вони є. Державотворчою нацією цієї держави, тобто я сприймаю Україну повністю як свою державу, не лише Крим, як частину цієї так. держави. Маю до вас таке питання, часто доволі розмірковуючи про підсумки, точніше про результат цієї війни, так, цієї фази, скажімо так, війни. Думаю про те, що ми маємо перемогти зрозуміло ворога фізично і ментально. Але ще не допустити, запобіг, запобігти максимально побудуванню оцього умовного Кремля всередині собі. Тобто і українці, і кримські татари і боролись довго час, і зараз продовжують боротися проти якщо можна так висловити, загального російського шовінізму. Але в мене виникає. Одразу і спогади про те, як там з умовного 91-го року по 2014 українська держава доволі е, багато кримськотатарських питань відкладала в шухляду, ігнорувала, забувала. Після окупації Криму е, всі почали розуміти, що не треба було ігнорувати права кримських татар. І от е, після перемоги чи не виникне якогось такого українського шовінізму е, до кримських татар? А, в той час, про який ви сказали, впродовж 30 років, і цей час почався 24 числа серпня місяця 91 року і закінчився 23 лютого року 2022 Ми жили в посткомуністичній Україні. Це норма закону. Сучасна Україна є правонаступником УРСР, на території якої всі ці безчинства супроти кримських татар, але не тільки їх, чинилися впродовж десятків років. Тому нема чого дивуватися. Комуністи легалізували тут свою владу. І очевидно, мета була цієї легалізації е, формалізувати свою власність тут, матеріальну, і формалізувати свою владу тут. І вони це 30 років робили. Кримські татари, і такі, як я, кримські татари, жарт. Да? Їм були, як громадяни, були в носі, глибоко в носі. Їм було все одно, що з вами буде. Це ж історичний анекдот: в 93 му році, коли под... анекдот. В 93-му році. Скільки вам було років? Я тільки народився. Ви тільки народились. В 93-му році, коли була оця вся Мешковщина в Криму, хто, займався розруль... хто запропонував стратегеми розрулювання ситуації з Мешковим? Не знаєте? Не знаю. Ну, я знаю імена цих двох людей. Ваш покірний слуга і співробітник Інституту філософії Національної академії наук Юрій Бауман. Ми писали буквально на колінах. Покрокові, покрокові завдання, що влада має робити, на якому герці, на ідеологічному, на організаційному і так далі. І кур'єри бігали між нами і банковою безперестанку. У нас точка складки була, його вже нема на хрещатику, там кафе було, якесь сніжинка, щось таке. І, ми, і потім вони нам подзвонили ці люди і сказали, знаєте, це була єдина можлива стратегія. Тобто, громадяни, свідомі громадяни, і тільки ми можемо. Врятувати себе, в тому числі врятувати державу, в тому числі покласти край у цьому безумству посткомуністичної номенклатури, яка нічого іншого не знає, крім як красти, грабувати і продавати Україну разом з кримськими татарами, євреями, поляками, литовцями і так далі, і так далі всіма іншими народами, якими рісніє українська земля. Крапка. Ця держава є наша невідчужувана власність. І ми не дамо її продати, відрізати, закласти в ломбард. Ні. Данило Борисович, знаєте, зараз що згадав е, певний період в історії е, уряди УНР, КНР, е, Михайло Грошевський тут, е, в Києві, е, в Криму Нуман Челі, Біджихан. Е, тоді. Проти більшовіцької навали, скажу, скажімо так, теж йшла боротьба. І от лідери цих двох державних утворень намагалися, по-перше, яких саме? Української народної республіки та Кримської народної республіки та? на чолі зима на Челюлі з Джуханом. Угу. Намагалися, скажімо так, добитися Незалежності, і були певні перемовини між ними. Приїжджала сюди в Київ кримська делегація. Якщо не помиляюся, це був Джофор Сейдами та Сан Сабригайвазов. Але якби співпраці такої не вийшло. і Чи зараз є якісь з цим паралелі? Тобто я бачу, що певні люди з кримськотатарської спільноти говорять про кримськотатарську автономію, так, про її необхідність. Частина кримських татар боронить Україну в лавах Збройних сил України, частина волонтерить. Разом із тим, чомусь в мене якісь. Я не знаю, я чу, згадую цю історію і. Чи не бачите ви ніяких, як можливо, паралелей, можливо, якісь уроки е, ми маємо з того часу винести от, вже зараз, щоб не повторити тих помилок. Бо тоді і Крим потім окупували все ж таки більшовики, і е, також материкову частину України більшовики окупували, і якби ми нічого не добилися, треба замінити свої мізки і почати говорити правду. На перми буквально напередодні нам всім. нам всім. В першу чергу нам, українцям, в першу чергу нам, науковцям, в першу чергу нам, медійним людям, аудиторія яких у когось 10 тисяч, у когось 50 тисяч, у когось 2 мільйони. Говорити правду. Ми напередодні 22 січня. 22 січня ви побачите знову це барабанний бій, оці вигуки, крути, героїзм. Загинули. Чому вони загинули? Який урок цих, цих крут? Він дуже простий. Вони загинули там задармо, тому що лівосоціалістична частина громадської організації Українська Центральна Рада в особі Симона Петлюри, іменем Названа Вулиця в Києві, Миколи Порша. Іменем вулиця не названа, взагалі ніхто не знає, хто. Зробили все від них залежне для того, щоб розвалити збройні сили. Все, від слова, все. І перший урок немає Збройних сил, професійних, от мобілізованих, навчених, соціально і ідеологічно мотивованих. На нас всіх чекає доля. Цих 200 хлопців під крутами. Це пункт один. Пункт дво, номер два викинути на смітник ідеологічну конструкцію українські національно-визвольні змагання чи українська революція це брехня. Насправді, за цими словами, стоїть безмежний грабунок скасування права закону, справедливості, людської гідності, ліквідації інституту приватної власності, отже, будь-якого закону. Це лівосоціалістичні пробільшовицькі режими і Грушевського і Вінниченка і Петлюри. Єдиний державотворчий, так би сказати, позитивний досвід, безумовно, режим гетьмана Скоропадського. Чому це так? Тому з двох причин: перша, вони намагалися відновити тут право три причини е, відновити тут право, відновити функціональ державних інституцій, всіх, створити. Професійну армію і нарешті зробити колосальний зовнішньополітичний трюк перейти з табору переможців переможених, бо вони ж були союзниками Німеччини та австро який їх Грушевський сюди привів як окупаційну владу, і перейти на, долю, на сторону переможців, тобто Великої Британії і Франції. І саме цього їм не простили більшовицька агентура на чолі з. Симоном Петлюра, яке влаштувала їм цю бійню в грудні 1918 року, і ліквідувала правовий політичний режим і привела до влади більшовиків в межах всього, всієї колишньої Російської імперії. Я вам дам дві цифри, залишаючи осторонь режим генерала Сулькевича в Криму. Тільки об'єднання Збройних сил області Войська Донського, 20 тисяч і 20 тисяч. Української армії армії Української держави під командуванням Скоропадського він поки за конституції був верховним головнокомандуючим. Вирішило би долю громадянської війни, і ніколи би тут не було більшовицького режиму, і ніколи не було би цієї ганьби з виселенням кримських татар, ліквідацією національних автономій і знищенню мільйонів людей. Ніколи і цим всім ми зобов'язані Грушевському, Вінниченко, Петлюрі і Євгену Коновальцю. І треба про це сказати. І коли ви це виставите в ефір, ви побачите, що почнеться. Ви побачите, що почнеться. Ну, на це нема ради. Я навіть чесно, зараз я не чув ніколи, скажімо так, такої оцінки діяльності уряду Грушевського. І зараз навіть не можу собі скажімо так, передивитись на діяльність. А чи правильною була тоді діяльність уряду радину Манчера в Криму, я не великий фахівець в цьому. Я знаю тільки, що він існував, але на цьому мої знання перепрошую. Але про ці три штуки важливі, які ви казали, насправді Нуманчель Челебіджихан, він почав робити державні інститути збройних сил як таких не було. І тому навіть якщо просто з цих трьох факторів сидити, шансів там було б дуже мало, але. Повертаючись до Гетьмана Скоропадського. Зараз Збройні Сили є. По інших двох пунктах. Чи впорується наша держава? Давайте ми домовимось відразу. У мене, в моїй свідомості, немає поняття. От там держава, а тут я. Чи впораємось ми тоді? А це інше питання. І чи це... впораємось ми з цим зараз? Я не маю сумніву. Я не маю сумніву. Кількість жертв, захмарна кількість жертв, ми ж же всіх не знаємо. І дізнаємося дуже пізно після війни. Вона не дозволить нам це. Наше сумління, не дозволить повер... Дозво... Наше сумління не дозволить дозволити повернутися до тих порядків. never ever. Тоді ми маємо сказати, що вони загинули задарма І що. На реман і його товариші, політв'язні, про яких ви згадали. Вони терплять ні за що, за, за мід. я не можу з цим погодитись. Моє, моє сумління не погодиться з цим ніколи. Крапка. Можу, вибачте, навздогін навести вам приклад одного великого, дуже маленького фізичного, фізичного, але дуже великого українця, який в абсолютно безнадійних умовах, і це тільки один приклад. Їх багато. В безнадійних умовах пішов на більш ніж 300 денне голодування, який казав своїм слідчим, ми будемо вільні, а, а, а ви будете платити за те, що ви. Знаєте, як його звали? Всі ми знаємо, я цією легендарною людина, насправді. Мустафа Джемилів. Спровідник Кримськатарської нації. Я Господа Бога молив роками, щоб у нас з'явився наш Мустафа Джемилів. Тепер, принаймні, на ідеологічному фронті у нас такий Мустафа Джемилів з'явився. Але питання: що буде далі? Воно поки що відкрите. Багатьох попередніх інтерв'ю. Я помітив, що ви зауважуєте на тому, в якому історичному вимірі перебуває та чи інша спільнота попри свою фізичну присутність зараз у 21 сторіччі в історичному вимірі кримські татари в якому перебувають. Як і ми всі. Частина народу, напевно, я можу про свій народ говорити тільки. Я не можу говорити, давати оцінок. Ну, ми ж в контексті загальноукраїнського загальноукраїна, не... загально, якщо в загальноукраїнському оціночне судження. Частина перебуває в 19 столітті, частина перебуває... перебуває в лікуванні хвороб першої половини 20 століття, частина продовжує Жити так, якби нічого не було, і продовжує красти, грабувати країну. Ну, Одеса, наприклад, приклад, наприклад, приклад, да? Одеса, Митниці, там і так далі, і тому подібне. А частина живе вже там, в 21-му, в 30-х, 50 х роках, яка замить і ця частина саме вмирає на фронті, гине на фронті, допомагає фронту і думає, пише на колінах, пише в своїх комп'ютерах проекти нової України. Так що ми живемо в різних часах. Один і той самий народ. Чи є ймовірність всіх нас з'єднати ну, не, не потрібно? Не потрібно чи не потрібно. Ну, відповідь проста: знаєте, нас всіх з'єднували 70 років залізами крові. Ми всі крокували стройними рядами вперед побіді комунізму. До чого це призвело? Україна, Україна. Ще раз скажу. За три тисячі років тисячу до Христа, і, тому що хронологічна лінійка така. І дві тисячі років після Христа це більш-менш 40 цивілізацій, які тут існували на цих теренах в кордонах 91-го року. І кожна з цих цивілізацій, від кімірійців починаючи, і готів, наприклад, аж до 15 століття в Криму, і кримських татар, які прийшли потім їм на зміну, і так далі, і так далі, кожна залишила свій відбиток. І це прекрасний. Прекрасний борщ, в якому присутнє все. Витягнуть якийсь один елемент, і це вже буде не борща, а селянка зборна і м'ясна. навіщо. Не потрібно, не потрібно. Потрібно створити механізм в новій Україні, який би давав людям можливість громадянам можливість самореалізації. Один з найбільш кричущих і скандальних реакцій на моє висловлення в програмі, в яку ви згадали, полягало в наступному. Якийсь добродія кричав просто несамовито. Боже, що це Яневський говорить? Як це людина, щоб обирала собі гендер? Вау! Люди, ну, мозки відсутні, мозок відсутній. Обирати гендер це означає обирати собі партнера соціального, партнера політичного, партнера по функціоналу. Партнера в особистому житті. Це є природне право людини бути тим, ким він є, ким його створив. Всевишній. Танило Борисовичу, можна поставлю ще одне питання про Кримських татар? Просто впродовж цієї бесіди ви неодноразово згадували. Казали, великий маленький народ. Згадали про Мустафу Джамілєва, згадали про Нарімана Джаляла і інших кримсько-татарських політичних. Чому кримські татари взагалі можуть навчити Україну, світ? Чому ми, скажу так, нескромно можемо бути цінними? Незгіненністю. Незгіненністю. Вірністю своєму корінню. Інтелектуальному, духовному, географічному, релігійному, працьовитістю, чистоті, фізичній чистоті. Кримські татари в моєму селі, біля ресторану, про який я вам розповідав, не кидають недопалки на землю. Не кидають, розумієте? Не кидають, не кидають пачки від цигарок, не кидають використані пляшки. У них ідеальна чистота. Чистоті фізичній навчити багатьох українців. Як не боляче мені про це говорити? В, вірою в Бога, шануванню своїх лідерів, підтримці своїх політв'язнів, бути прикладом, яким вони є спеціально для мене. Не хочу сказати, що українці гірші, ні в якому разі. Но хочу сказати, що я, як українець, можу нарікати на своїх співбратів і в першу чергу нарікати. На себе і намагатися бути кращим кожного дня. Кращим, ніж я був вчора. Ось чому може навчити мене. Я не знаю, як український народ, я не виступаю від його імені. Ось чому може навчити і чому вчить мене е, кримсько-татарський кримсько народ в особі своїх представників, з якими я зустрічаюсь кожного дня. Кожен з них, який мені Янтик продає. Кожен з них говорить, звертається до мене українською. Він робить якісний продукт, він не почувається в а й найголовніше, не почувається жертвою. Він розуміє, так існує. Проблеми існують, так, да, вони трагічні. Але ми зробимо все для того, щоб вистояти і зберегтися як народ. Така відповідь вас влаштовує? Іншого я не маю Ні, просто. Я іншого я не маю. Дуже хочу вам просто подякувати за ці слова, і... але я скажу, що я думаю, і кримські татари ну, особисто я, мені є чому теж повчитись від українців, і це нормально насправді. Це прекрасно. Це чудово, що є така можливість, що ми все усвідомлюємо. Данило Борисовичу, повертаючись до теми, скажімо так, освіти. Угу. От ми звільняємо Крим. Коли. Колись я ходив в школу в Кримську, і вивчали ми там історію України. Ну, взагалі не в українському контексті. Про депортацію кримських татар нам розповідали як про покарання для колаборантів. Потім я почав вивчати історію в університеті, а потім після 2014 року у нас почалося почалося переосмислення історії самих себе теж. Але Крим окупований вже понад 8 років, вже майже 9 І... Ми, ми маємо за цей час покоління, яке виросло повністю в російському контексті. Ми повертаємось в Крим. Що ми будемо робити з цими людьми? Як ми будемо пояснювати їм, де правда, де факт, Де, де брехня? Моя відповідь я не знаю. Я не знаю, що ми будемо пояснювати українцям, які опинилися в окупації в Донецьку і Луганську. Я не знаю. У мене немає відповіді на це питання. Я тільки розумію, що вони болючі. Я розумію, що український народ розділений, так само, як розділений кримсько-татарський народ сьогодні. Я думаю, що кращим, кращою відповіддю є створення нових можливостей тут на території матерікової України. Можливості, які абсолютно будуть недоступні тим, хто опинився в умовах окупації українці, вони чи кримські татари. Що це означає? Це означає творення і підтримку, в тому числі, і на за рахунок того, що залишилось державного бюджету України, але в, в меншій мірі, в більшій мірі е, кримсько-татарських е, спільнот по всьому світу, уряду Туреччини, так, да. е, можливо, уряду Литви, я не знаю. Але має бути програма розвитку кримськотатарських. Інтелектуалів. Яких свого часу дуже сильно винищували. Всіх українців. Українці теж тут не пасли задніх в, в сенсі масштабів винищення. Кримсько-татарських інтелектуалів, письменників, перекладачів, фахівців в природничих науках і так далі. Для цього що потрібно, правильно, мають бути програми по залученню кримськотатарської молоді, яка сьогодні і не тільки. Опинилися на території материкової України до активного навчання на всіх рівнях онлайн, офлайн і так далі, і так далі. в тому числі кримсько-татарською мовою, але мені більш на серце, це само собою, але більш на серці випадає англійська. Немає англійської мови кінець. Якщо ваші ваші, вони наші, так? якщо наші інтелектуали, в тому числі кримсько-татарського походження, не будуть отак лайк. Не російську, а англійську. Ми всі приречені. Ну, англійська це зараз мова можливості насправді Безпереж. це принаймні, хоча б по цій причині треба вивчати. Але на захист кримськотатарської мови вам скажу, що кримськотатарська мова це такий собі тюркський есперанто. Який може дати, розуміючи кримськотатарську, кримсько-татарською, можна вільно доволі спілкуватися з турками, з азербайджанцями і з представниками інших тюркських народів. Ми тут багато в чому схоже. Тому що якщо ти знаєш українську, ти можеш абсолютно вільно спілкуватися в будь-якій країні світу: від Гренландії до Австралії, від Португалії до Польщі. Всюди є українці, які знають українську мову, всюди є. Школи українознавства. Всюди діти говорять рідними мовами: французькою, португальською, іспанською, англійською, і так далі. І всі знають, хто такий Тарас Шевченко, і всі знають, що таке Україна і в чому її неминуща і невмируща дорогоцінність. Пане Данило, коли спілкувався з філософом філософонгом Кабеледзом, говорили ми з ним про культуру. І він тоді мені в контексті. Російську культуру російської російської мови сказав, що в майбутньому російську мову мають вивчати лише ті, хто буде вивчати Росію. Тобто, щоб ворогу ми маємо знати, і російська мова нам потрібна буде лише для, для цього. Ви погоджуєтеся ні. з цим? Чому ні, е, я не погоджуюсь з визначенням, що е, російська мова да? російська чи мова? Росія є ворог, е, росія є непотріб. Не потрібно. І тому вивчати російську мову не потрібно. Тому що російська мова є мовою непотріму. А вивчати треба українську, а вивчати треба англійську, а вивчати треба німець. Чим більше мов, тим що більш розвинений народ і особистість. Є таке, така приказка, перекладаючи українською одразу, чим більше. Мов знає людина, настільки вона людина. Так точно. А повертаючись до теми культури, тому що треба розділити в голові мову, Росію, мову і культуру, те, що називають російською культурою. Саме по собі визначення це є, на мій погляд, абсурдним: що є або культура, або антикультура. Сьогоднішня Росія це є країна антикультури, вона самим фактом свого існування заперечує саме поняття глибина культури, тобто гуманізму. Тому найгірше, що можна зробити, це викидати на смітники Пушкіна і Булгакова, чи забороняти, чи знімати з репертуару Чайковського. А найкраще, що можна було би зробити, це відкривати в консерваторіях і в літературних інститутах. У нас, між іншим, до сьогоднішнього дня немає на відміну від Москви літературного інституту. Ну, кузні кадрів, письменників треба ж вчити. Андрій Курков всіх не навчить. Має бути інституція. Так. Та? То кращий. Кращий виклик не е, знімати, не бити пам'ятники Пушкіну, а зрозуміти, в чому суть Ефіопа. Ну, і не Фіоп, так? Якщо вам стане легше від цього. Ну, який писав просто не російською мовою. Це ж взагалі, знаєте, з невігласами говорити, це, це просто е, себе розраджувати. Ну, але оці одну, всі секунду, так. одну секунду, дозвольте. Пушкін не, не видумував російською мовою, як це не дивно. Пушкін писав. Койне, яким говорили в Олександрівській гімназії, де він вчився, це койне. Російська мова це мова державина. Її ніхто не використовує сьогодні. Мова Пушкіна це мова Ефіопа, який вчився в Масонській школі, в царскосельському, не Олександрівській, перепрошую, обмовився, в царськосільському ліцеї. Ну, і все. Отже, культура антикультура. Гуманізм або відсутність гуманізму. От в чому різниця. Але отут просто зносять пам'ятник Пушкіну від в Одесі Катерину і засновниками Совору. Ви вважаєте, що цього не треба було робити? А я вважаю, що в Одесі живуть мудрі люди, і вони знають, що їм робити зі своїми пам'ятниками. Я абсолютно точно знаю, хто заснував Одесу. Це ж ніяк не Катерина II. Ну, ну просто ну, під ногами лежить. Ланжерон, граф Ришельє. Але от в Криму, наразі окупованому, також безліч російських пам'ятників, зокрема в Симферополі поставили пам'ятник Катерині. Другу. Очевидно, тому що окупанти будуть ставити пам'ятники окупантам. Так. так само, як було в Києві. Якщо би ви взяли зараз останній, переп. Останній довідник Київський 1913 року, і поруч поклали б довідник перший чи один з перших 1926 року. Ви би здуріли просто. Там нічого нема спільного. Там перейменовані вулиці, знесені пам'ятники, на місці одних поставлені інші. Там немає людей, які жили. Ще... а що таке 13 років? Це вчора. Да? Для нас сьогоднішніх 23 й рік це 10-й. Да? це. Янукович прийшов до влади, Ющенко програв, да? так. Ну, от. Але я до того просто, що ми, там, ви сказали, що найгірше, що ми могли б зробити, це викинути на смітники продукти, скажімо так, російської культури. Не культури. Окупаційної влади. Окупаційної влади. В Криму це теж має відбутися після деокупації. Ми ж маємо це все прибрати? Ні. Чому? Це має відбуватися просто на наших очах. У нас є така цікава організація, яка називається Верховна Рада України, яка є легітимна, законна і так далі. Я від 2014 року, коли почалося це все, я ставив питання 100 500 мільйонів раз. Чому Верховна Рада України не переіменує чи не так, не поверне питоми кримськотатарські назви і грецькі до населених пунктів? На території Автономної Республіки Крим з тим, що, оскільки це наша суверенна територія, це визнає весь світ, та, з тим, щоб ці назви увійшли в усі гугл мепи і так далі. і так далі, і так так далі, далі. В чому є затичка? Ну я не розумію досі, чому це не зроблено, і чому о, оновлені мапи України не вивчають з кримськотатарськими назвами. Так точно. а я не хочу цього розуміти. Я не хочу цього розуміти, і я кажу, що відсутність тільки цього одного акту, не говорячи вже про непідписання президентом закону про книги. І так у мене величезний список претензій. Я як у громадянин. Чому це не робиться? За що навіщо ви там е, витираєте крісла? Якщо ви маєте робити перше, друге, третє, четверте, це прямо записано в вашій присязі. Я не присягав в Україні, вони присягали всі да, боронити. Вони клятво, преступники. От вони хто. Данило Борисовичу, яким має бути Крим після його звільнення? Вільним. Все, що потрібно Криму і нам всім свобода. Бо тільки вільні люди можуть створити цивілізаційне чудо. Таке саме цивілізаційне чудо зробили в 1777 році вільні люди на Континентальному конгресі в місті Філадельфія, які створили нову цивілізацію, не державу, нову цивілізацію. У нас є всі передумови, об'єктивно, вікно можливостей створити тут нову цивілізацію. От що у нас є? Цивілізаційний вибір вперше за. Від 1772 року від часів першого розбору Речі Посполітої. і знищення тут форм державності організованого правового і заснованого на праві життя вільних людей. Свобода заснована на праві і на законі. Крапка. Данило Яневський, дослідник історії, заслужений журналіст України. Дуже дякую вам за цю розмову. Дуже, дуже дякую вам. І слава. Великому кримсько-татарському народу мої слова підтримки всім політв'язням і не тільки мої, очевидно. І найсакральніша річ: слава Збройним силам України! Не буде їх, не буде нас. Дякую Героям слава!